Ну, для обзора наших людей, чтобы понимали ситуацию. Это вот одна из колонн возле Николаева. Вот то, что осталось от наших братьев, які прийшли нас спасати. Ось, парні, тут колись, щоб під ногами нічого не рвануло. Вот пушечки. І пушечки, я вам скажу, націлені в сторону міста, не кудись. О, двигун, майже як новий. Будь ласка. Так б'є українська артилерія. А я попереджав. Нехер шастать. Смотрим. Вот. Ось все це, що від вас залишилось на даному участку. А гаубиці наші тепер і будуть стріляти по вам, хлопці.